Ви знаєте, на протязі багатьох років вирішувалося підбір репертуару, так же само зараз і буде дуже складно підбір репертуару вирішуватися через найважливішу проблему, та яка буде складатися на подальше, це авторські гонорари. Авторські гонорари, які на сьогоднішній день, вони є занадто завищені для театрів, ті, які на сьогоднішній день отримуються в певних відсотках за власні надходження. Тому що, якщо, скажімо, ви купите виставу взяти Брехта, значить, на сьогоднішній день це треба заплатити, ще не ставлячи її нічого, а тільки викупити просто ліцензію для того, щоб взяти її до постановки. Тепер прошу, що це за новації? А як раніше було? Це новації. Це продовжується ті новації, що ми переходимо в Європейський Союз, і вони продовжуються і продовження того, що було до сьогоднішнього дня. То сьогоднішній день треба заплатити 2400 євро для того, щоб отримати просто ліцензію. За право поставити. За право поставити. Дозвіл автора. Якщо автор... Два тижні тому Верховна Рада прийняла в першому читанні євроінтеграційний закон, так. Якщо ви чули. Так. І зараз наші всі українські закони об'єднуються з міжнародними. Ми повинні. А там у них дуже дорогі, у них і квитки дорогі, не такі, як у нас. Але треба взяти дозвіл у автора, потім перекладач повинен взяти дозвіл на переклад. Це теж гроші. А потім добре, те, що гуляє в інтернеті, переклади. Це гуляти можуть, але вас до суду потім можуть притягнути. Воно гуляє до тих пір, на сьогоднішній день є вже приклад дуже багатьох інших театрів, яким ДАСП виставляє претензію з приводу того, що припинення даної роботи. Або автор подає відповідно на суд. І зупиняється робота з тою постановкою, на яку вже затрачені кошти і все інше, тому що на подальше це ще більше тяганина судової, ніж тому, що зараз. Тому з відбором репертуару на сьогоднішній день буде нелегко, але з тим всім, звичайно, ми будемо відбирати ті п'єси, які би були цікаві, саме для нашого чернівецького глядача, для того, щоб ми могли поїздити по ближнім нашим, скажімо, містах і на гастролі, і на фестивалі, ми, звичайно, все рівно будемо відбирати такий репертуар на подалі для постановочної роботи, крім того репертуару, який вже у нас на сьогоднішній день є. Що стосовно художньої ради, на багатьох ситуаціях, які існували впродовж багатьох років зміни наших міністрів, якщо ви пам'ятаєте, був такий міністр, яка сказала, що художній праці театру взагалі не потрібно. І далі, на сьогоднішній день, і художня рада, сьогодні у нас були загальні збори, на яких я оголосив про те, що у нас буде художня рада. Вона буде виконувати свої функції як дорадчий орган для вирішення таких проблемних питань, які не може вирішити одноосібно керівник установи. Це і підвищення категорій, це і по репертуару театру, по списанню вистав, взяття до репертуару нових вистав і планування роботи на цілий театральний сезон. Якщо